Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо оповідання про митаря, податківця Закхея. І це вже нам нагадування, що ми зближаємося до Великого посту, бо 4 тижні і почнеться Великий піст. Але оце оповідання про зустріч Закхея і Ісуса Христа, воно для нас носить глибоке символічне значення. Бо дивлячись на особу Закхея, як її описує євангелист Лука, ми можемо у цій особі теж пізнати кожну людину і себе самих. Що ж нам робити у тому, щоб довіритися Господу Богу? Або скажімо так, що треба зробити, щоб розпочати цей шлях правдиво і на тривалий час? Ми спостерігаємо, дивимося, читаємо це оповідання і бачимо, що Закхей хоче половину свого майна давати в Бога, роздати, допомогти тим, які не дають собі ради, які не можуть заробити. Він хоче підтримати в Бога. А чому він цього не зробив вчора? Чому цього не зробив тиждень тому або рік тому? Невже він не мав тих коштів? Та звичайно, що мав. Але щось його зупиняло. Ми не знаємо, що його зупиняло. Але він не зробив цього. І ось коли Ісус Христос увійшов до нього додому, і там зібралися друзі, товариші, з якими вони не одного разу збиралися. І точилася якась розмова, бо завжди за обідом йде якась розмова. Але євангелист не пише, яка саме, про що вони розмовляли, не пише. І ось несподівано цей Закхей настільки розчулився, що він зрозумів багато того, що він накопичував, і думав, що воно обов'язково має бути для нього, йому й не потрібно. Є люди, які більше потребують. І це був такий перший крок, що він зрозумів, до цього часу його життя виглядало недобре, неправильно, треба жити по-іншому. Але чому він вирішив віддати частину свого майна? Чому він вирішив, що якщо когось покривдив, то буде компенсації виплачувати? І то такі солідні компенсації. Чому? Тому що вони розмовляли з Ісусом Христом, і в процесі цієї розмови він розчулився своїм серцем. Ми тепер відмотуємо назад і дивимося, як ця розмова відбулася. Де її був початок? А початок полягає у зацікавленні. Він хотів побачити Ісуса. Він чув про нього. Він дещо знав про нього. Оповідання різні про Ісуса ходили в народі, але тепер він захотів його побачити очі в очі, подивитися на нього. Добре, не очі в очі, хоча б здалека подивитися. І тому він замаскувався на дереві. Він замаскувався на дереві, але Ісус то маскування викрив. І всі люди його побачили там, на цьому дереві, податківця. Але він, Ісус, викрив це маскування не для того, щоб посміятися. Каже, не на дереві має наша бути зустріч, а в тебе вдома. Дорогі сестри і браття, один молодий юнак, який щойно закінчив школу, і хоча ходив до церкви кожної неділі, то коли якраз закінчувався Радянський Союз, і багато церков з офіційного православ'я повернулися до греко-католицької церкви, то він зацікавився релігією. І те, що мені розповідали, він вирішив відвідувати церкву. Але виявилося,
що не лишень так щось чув про Бога, щось плітки розповідали, що старші люди. Виявилося, що в церкві є більше богослужень. Не тільки одна служба Божа. І тому він в неділю зранку йшов, навіть взимку, то не опалювалися тоді церкви. І родичі йому казали, чи ти маєш розум? В церкві ще нікого нема. Священник, паламар, дяк, і він молодий. Але виявляється, що там багато текстів. Я одного разу про ці тексти з однією групою духовних людей розмовляв. Добре, вони мирянська організація, зійшлися і кажуть, що ж то там на службі Божій тропарі співають, як то так? І я їм почав пояснювати. Вони сказали, то так складно, не можеш навіть зрозуміти. Та хто би то хотів розуміти? Але цей молодий юнак захотів зрозуміти, і він тоді почав читати спеціальні книги, які пояснюють, що там співається, чому воно так влаштовано. Але потім виявилося, що є ще більше, бо є така товста книга, яка називається Біблія. А там розповідається і про Авраама, і про Мойсея, і про Самсона, і про мучеників макавейських, а там є і приповідки, а там є і книга проповідника, і пророки, і про Даниїла, і про Бовванів, і про те, як пророки воювали за чистоту віри. І виявляється, що якщо оце читати і знати, ти починаєш розуміти, як стосунки Бог із людиною будує. А є ще катехізм, в якому розповідається про заповіді, в якому аналізується символ віри. Ми кожного дня молимося. Але як ми молимося? Чи ми знаємо, що означає вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя? Що означає вислів «світло від світла, істинного Бога від істинного Бога»? А в катехізмі це пояснюється. І тому виявилося, що в Бога замало вірити, що Він є. Замало вірити, що Він є. Треба ще Його любити, бо перша і найбільша заповідь каже «Люби Господа Бога твого всім серцем, душею, думкою і силою». Ну і потім він вступив до семінарії, потім навіть до монастиря пішов, тому що не зміг зупинити оцього зацікавлення. Але ми відмотаємо назад і подивимося, з чого все почалося, а воно почалося із зацікавлення. Дорогі сестри і браття, ми справді готуємося до Великого посту, але Великий піст – це час, щоб ми задумалися про те, що найголовніше у нашому житті. Що головне, а що другорядне. І тому Великий піст – це не про їжу. Це про наш розум, про наше серце, про те, що нового ми дізнаємося і що більше зможемо зробити для нашої душі і для Господа Бога. Це такі продовжені реколекції, які ми можемо самі проходити, якщо будемо відвідувати богослуження, але і цього замало. Бо ми можемо багато нового дізнатися і пристосувати у своєму житті. І навіть тоді, коли ми це пристосовуємо, то саме через зустріч з Ісусом Христом безпосередньо розчулюється людське серце. І ми з тим, що вже маємо, такі, які ми є, ми починаємо ставати інші, так як Захей. Тому що він оті багатства мав і до цього часу, але у спілкуванні з Ісусом Христом він вирішив їх більше справедливо розподілити. Змінилося його життя. Дорогі сестри і браття, що нам важливо? Нам важливо
подивитися на початок цієї історії. Тому що Господь Бог ось стукає до наших сердець. Але на початку історії зміни, духовної радості, стоїть наше зацікавлення. Без того, щоб ми зацікавились, як воно все влаштовано. Як то Бог прийшов нам на зустріч. Як Він Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми далі не рушимося. Ми залишимося на тому самому місці і на тому самому рівні. Нехай наші серця заполонить таке зацікавлення Ісусом Христом, яке мав Закхей. Бо Ісус Христос і сьогодні до нас говорить: «Ти злазь зі свого дерева, бо я маю бути не на вулиці, а в тебе дома». Слава Ісусу Христу!